Ми в Херсоні. 11 листопада – день звільнення Херсона. Збройні сили України не можуть проїхати по вулицях міста, бо кожен хоче обійняти визволителів. І голос зривають від щирого «Дякую». Любимо вас! Вітаю вас всіх із центру Херсонщини. Як ви саме бачите, які настрої у людей, як зустрічають вони збройні сили, як зустрічають вони українську владу. Я дуже щасливий, що я сьогодні тут, в цей історичний момент. Я дякую збройним силам, я дякую президенту за довіру і можливість виконувати роботу в такому прекрасному і славетному місті героїв. Слава Україні! Майже 9 місяців російській окупації. У місті від 300-тисячного населення залишилося не більше третини. За ці місяці російські військові полювали на людей, викрадали їх та катували. Поки ця територія залишалася в окупації, люди про це відмовлялися говорити публічно. Зараз же люди починають говорити про це вголос. Росіяни влаштовували свої катівні в Херсоні, в Береславі. Добрий день вам усім! Як ми вас довго вітали, хлопці! Добрий день! Селяни з Благодатного на Херсонщині зустрічають перших іноземних журналістів. Знімальна група міжнародної агенції «Рейтер» зайшла у поселення майже слідом за воїнами ЗСУ. Кадри зі звільненої української землі заполонили ефір західних медіа. Ось журналіст британського телеканалу Sky News у прямому ефірі обіймається з жителями на околиці Херсона. Неймовірна мить. Ми на околиці Херсона. Нас супроводжують військові. Як бачите, люди в повній ейфорії. Зараз у Херсоні та звільнених селах працюють правоохоронці. Вони вже зафіксували близько 400 воєнних злочинів, встановили місця катівень. Тікаючи, російські військові щільно замінували все місто та підірвали комунікації і телевізійну вежу. Хоча ще від учора в Херсоні області відновили мовлення – українське телебачення і радіо. В Береславі, навколо Береслави окупанти просто знищили лінії електромереж, високовольтний коридор там підірвали. Але люди навіть з цих населених пунктів виходять на зв'язок, там теж якось проривається зв'язок, і люди спеціально приходять там на певні точки, щоб подзвонити рідним, дізнатися новини. Світло, зв'язок, харчі, допомогу – все це наші люди у Херсоні тепер зможуть отримати, запевняє Керманич області. Пане президент, згідно вашого доручення доповідаю. До міста прибули і приступили до виконання обов'язків військова адміністрація Херсонської області, військова адміністрація міста Херсона, військова адміністрація Херсонського району. Також приступили до виконання службових обов'язків Національна поліція та Служба безпеки України. ДСНС проводить відповідні заходи по розмінуванню. Займаємось відповідним поверненням міста до звичайної життєдіяльності. Утеча російських підрозділів на лівий берег – це логічний фінал, саме завдяки влучним точковим ударам нашої артилерії. Зокрема, знекровлення окупаційних військ у Чорнобаївці. Тільки-но українські сили оборони пошкодили логістичні маршрути, що з'єднують лівий та правий берег Дніпра, відповідно, росіяни позбавились можливості сталих поставок логістичних складових, які є щодо потреб російського війська. Саме тому те рішення, яке було прийнято генералом Суровікіним і затверджено генералом Шойгу, воно є абсолютно раціональним з військової точки зору. Але під жест доброї волі потрапили не всі росіяни. Адже достеменно відомо, що щонайменше десантно-штурмові підрозділи росіяни вивели всі, а що стосується мотострілецьких підрозділів, в тому числі гвардійських, там є певні питання. Так само є питання щодо тих самих чмобіків, які знаходились в ар'єргардних підрозділах, тобто фактично прикривали відхід основних сил. 10 тисяч. Саме стільки російських військових може нині залишатися на правому березі. Переодягнені у цивільне, вони ховаються де можуть. Тому військові нині пильно відстежують, хто свій, хто чужий. І ось уже перші полонені. Їхня евакуація була дуже погано організована, м'яко кажучи. Власне, через це зараз на територію Херсона і звільнених населених пунктів правобережжя області поки що не пропускають цивільне населення, бо я знаю багатьох людей, які готові були вчора туди виїжджати.
От, але ризики такі дійсно залишаються. А разом із піхотою та мобілізованими російські офіцери покидали і бойову техніку. Не знаю, хто там віджимає танки, щось таке, але ми джави вертольот. Шлях в один бік. Відступаючи на лівий берег, росіяни перерізали всі надводні шляхи для себе. Підірвали 5 мостів у Херсонській області. Путінські генерали розуміють, що тими ресурсами, навіть за урахуванням часткової мобілізації, неможливо ані захопити Одесу та Одеську область, ані вийти до Придністровської Молдавської республіки. Тому очевидно, що вони палять ті самі мости для того, щоб спинити український контрнаступ. Але чи це допоможе? Так, у новій Каховці зрадники України, не розпаковуючи речі, тікають далі. Величезна паніка зараз у колаборантів на лівобережжі. Жителі розповідають про їхній виїзд, про те, що цілими пачками найпомітніші такі колаборанти, директори, самопроголошені директори шкіл, ті, хто організовував, допомагав організовувати псевдореферендум. Та нині, прогнозують експерти, Херсон може опинитися під щільним артилерійським вогнем ворога, адже основні сили зосереджені нині на лівому березі. Та нескорений Херсон готовий до атак росіян. Чи можна перемогти тих, хто, попри смертельну небезпеку в окупації, зберіг синьо-жовтий прапор? Ба більше, готовий подавати нашим військовим трофейні набої. Все, Ірина Баглай, подробиці, марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».